Ши читання Чаритамрита, Антяліла, глава 5. Як Прадюмна Міша просить напучень від Рамананди Рая. Шіла Бхактівінод Такур у своїй Амріта Правагабаші наводить подальший стислий огляд 5 глави. До Ши читання Магапрабу прийшов житель Шрігатти Прадюмна Міша, щоб почути від нього про Господа Крішну та його розваги. Однак Господь послав його до Шіли Рамананди Рая. Шіла Рамананда Рай саме вчив юних храмових танцівниць Девадасі, і коли Прадюмна Міша довідався про це, він пішов знову до Шрі Чайтані Магапрабу. Однак Господь детально змалював йому якості Шіла Рамананди Рая. Після того Прадюмна Міша знову пішов до Рамананди Рая, щоб почути від нього про трансцендентну істину. Один браман з Бенгалії написав п'єсу про діяння Шрі Чайтані Магапрабу і прийшов до Джаганатпурі, щоб показати її супутникам Господа. Секретар Шрі Чайтані Магапрабу Сваруп Дамодар Госвамі, прослухавши п'єсу, виявив у ній домішку філософії Маєвади і вказав на це автору. Сваруп Дамодар засудив усю п'єсу, але втішив брамана, витлумачивши вступний вірш згідно з непрямими значеннями слів. Браман-поет, дуже вдячний Сварупі Дамодару Госвамі, відрікся від сімейного життя і поселився у Джаганатпурі з супутниками Шрі Чайтані Магапрабу. Текст 1. Вайгуня кітакаліта пайшуня вранапідіта дайнярневені магнавагам чайтання вайда машає. Я заражений мікробами матеріальної діяльності і мучусь від черяків заздрості. Тому, впавши в океан смирення, я шукаю притулку у великого лікаря, Господа Шрі Чайтані Магапрабу. Джай джай шачі сута Шрі Кришна Чайтання, джай джай кріпа моя, нітянанда дханья. Хвала, хвала Шрі Чайтані Магапрабу, синові матері Шачі. Хвала, хвала Шрі Нітянанді Прабу. Воістину, він найвеличніший і наймилостивіший. Джай двайта кріпа сіду, джай бактаган, джай асварупа гададхара рупа санатан. Я шанобливо схиляюсь перед Адвайтою Прабху, океаном милості та всіма відданими Сварупою Дамодарою Госвамі, Кададгаром Пандітом, Шрі Рупою Госвамі та Шрі Санатаною Госвамі. Одного дня до Шрі Чайтані Магапрабу прийшов Прадюмна Міша. Він поклонився Господу і дуже смиренно попрохав його. «Господи, – сказав він, – милостиво вислухай мене. Я – недолугий сімейний чоловік, найнеціший з людей, але якимось щастям здобув притулок твоїх лотосових стіп, побачити, які рідко кому випадає. Я прагну постійно слухати бесіди про Господа Крішну. Згляньте на мене і милостиво розкажи мені щось про Крішну». Шрі Чайтані Магапрабу відповів: «Я нічого не знаю про Господа Крішну. Я гадаю, що тільки Рамананда Рай знає про Господа, бо я сам слухаю його розповіді про Крішну». Тобі дуже поталанило в тому, що ти схильний слухати про Крішну. Найліпше тобі було б піти до Рамананди Рая і послухати його. Я бачу, що ти розвинув смак до розмов про Крішну. Тобі надзвичайно пощастило. І не тільки тобі, кожен, хто, як і ти, розвинув такий смак, найбільший щасливець. Дхармасану шітапам сам вішваксена катасу я нут падає дядіратім шамаєвагі кевалам. Якщо людина належно виконує свої обов'язки за Варною та Ашамом, але не розвиває своєї приспаної прив'язаності до Крішни та смаку до розмов про нього, то вся її діяльність – безплідний труд. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 1.2.8. Послухавшись поради Шрі Чайтані Магапрабу, Прадюмна Міша пішов до оселі Рамананди Рая. Там слуга Рамананди Рая ввічливо посадив його. Не змігши відразу зустрітися з Раманандою Раєм, Прадюмна Міша запитав слугу, чим зайнятий зараз Шрі Рамананда Рай, і той йому розповів. У нього зараз дві танцівниці надзвичайної вроди. Вони дуже юні і вміють чудово танцювати і співати. Шріла Рамананда Рай повів цих двох дівчат до відлюдного місця в саду, щоб навчати, як треба танцювати в супроводі пісень, які він написав для своєї п'єси. Пояснення. П'єса, яку готували Рамананда Рая і дві дівчини, це славетна Джаганата Валаба Натака. Ці пісні і танці були призначені для задоволення Господа Джаганати, і тому Рамананда Рай особисто навчав, як треба співати і танцювати в цій п'єсі. 15. Будь ласка, сядь тут і почекай якусь хвилю. Коли він прийде, він виконає будь-який твій наказ. Прадюмна Міша залишився сидіти, а Рамананда Рай тим часом відвів двох дівчат до тихого куточка. Шрі Рамананда Рай своїми руками розтирав їм тіло з олією і мив їх водою.
Раманандарай власноруч вичищав їм усе тіло. Та хоча він власноруч вдягав юних дівчат і прикрашав їхні тіла, він залишався незворушний. Такий розум Шіли Раманандарая. Доторкаючись до юних дівчат, він був спокійний, наче доторкався до дерева чи каменю. Ні його тіло, ні розум, ні трохи не збудилися. Шіла Раманандарай діяв так, тому що думав про себе в своїй первинній формі служниці гопі. Хоча зовні він виглядав як чоловік, внутрішньо перебуваючи у своєму первинному духовному становищі, він вважав себе за служницю цих двох дівчат, за гопі. Пояснення. Шіла Бхактівінод Такур пише в Амріта Правага Баш'ї. Початок цитати. Шіла Раманандарай написав п'єсу Джаганнатва Лабанатика і, щоб втілити задум твору, залучив до п'єси двох юних дівчат, професійних танцівниць та співачок. У храмі Джаганати і донині наймають таких дівчат девадасі, називаючи їх магарі. Раманандарай запросив двох таких дівчат зіграти роль гопі і для цього вчив їх відтворювати у монастирі властивий гопі. Гопі треба поклонятися, і тому Раманандарай, що вважав дівчат за гопі, а себе за їхню служницю, слугував їм, масажуючи їм з олією тіло, щоб воно було бездоганно чисте. Раманандарай завжди мав себе за служницю гопі, і тому його репетиції з дівчатами відбувались насправді на духовному рівні. Кінець цитати. Коли Ші Раманандарай слугував танцівницям, він не мав найменшої думки про особисте чуттєве задоволення. Його розум був незворушний, а тіло спокійне. Імітувати цього не можна. І підтримувати такий стан свідомості, як згодом зазначить Ші Чайтанья Махапрабху, не здатний ніхто, крім Шрі Раманандарая. Приклад Шрі Раманандарая безсумнівно винятковий. Автор Шрі Чайтанья Чарітамріти розповідає про це, щоб показати, на який рівень приводить людину досконале віддане служіння. Однак до цього треба ставитись дуже серйозно і, розуміючи піднесеність Раманандарая, ніколи не пробувати імітувати його. 21. Важко охопити розумом велич відданих Шрі Чайтанья Махапрабху. Але навіть серед них усіх Шрі Раманандарай не має собі рівних, бо він показав вершину, до якої можна підняти свою екстатичну любов. Раманандарай вчив дівчат, як танцювати і за допомогою акторського мистецтва відтворювати глибокий зміст його пісень. Він навчав їх, як виразом обличчя, рухами очей та іншими жестами відтворювати ознаки тривалого, природного і тимчасового екстазів. Жіночими рухами і танцем, як їх і навчав Раманандарай, дівчата перед Господом Джаганнатхом точно передавали ці прояви екстазу. Після того Раманандарай щедро нагодував дівчат прасадом і послав додому, щоб їх ніхто не бачив. Щодня він вчив двох невадасі, як треба танцювати. Хто з нікчемних живих істот, що їхній розум завжди обмірковує чуттєві втіхи, здатний зрозуміти думки Шрі Раманандарая? Пояснення. Раманандарай служив гопі, щоб задовольнити Крішну. Його діяльність була чисто діяльністю духовного світу. Якщо хтось не занурений в атмосферу духовного світу, зрозуміти дії Раманандарая йому буде вкрай складно. 27. Коли слуга повідомив Раманандараю про прихід Прадьомнавіше, Раманандарай притьмом прийшов до вітальні. Він якнайшанобливіше поклонився Прадьомнавіші і дуже смиренно сказав: «Пане, ніхто мені не доповів, що ти прийшов, і, як я бачу, вже давно. Отож я образив твої лотосові стопи. Весь мій дім очистився завдяки твоєму приходу. Будь ласка, наказуй мені, що я можу зробити для тебе. Я твій слуга». Прадьомна Міша відповів: «Я прийшов просто, щоб побачити тебе. Тепер я очистився, побачивши твою честь». Прадьомна Міша постеріг, що вже пізно, і нічого не став більше казати Раманандараю. Він попрощався з ним і пішов додому. Наступного дня, коли Прадьомна Міша прийшов до Шрі Чайтанья Махапрабху, Господь запитав його: «Ну що, послухав ти про Крішну від Шрі Раманандарая?» На те Прадьомна Міша розповів, що робив Шрі Раманандарай. Почувши про це, Шрі Чайтанья Махапрабху заговорив: «Я саньясі», він сказав, «і я, звісно, вважаю себе за зреченика. Але, не кажучи вже за те, щоб побачити жінку, варто мені лише почути жіноче ім'я, я відчуваю певні зміни в розумі та тілі. Хто здатний лишатись байдужим, дивлячись на жінку? Це вкрай важко. Послухайте лише усі про Раманандарая, хоча ці речі такі дивовижні і незвичайні, що про них і розповідати не можна. Ці професійні танцівниці дуже красиві і молоді, а Шрі Раманандарай власноруч масажує їм з олією все тіло.
Він особисто їх і купає, і вдягає, і прикрашає оздобами. Отож, він природно бачить і торкає потаємні частини їхніх тіл. Однак розум, Шрі Рамананда Рая, залишається цілком незворушний, хоча він вчить дівчат, як проявляти своїм тілом всі форми екстазу. Його розум незворушний, наче дерево чи камінь. Просто диво, що він доторкається до цих юних дівчат, але свідомість його нітрохи не змінюється. Так робити може тільки Рамананда Рай і більше ніхто. З цього я роблю висновок, що його тіло вже не матеріальне, а повністю одухотворене. Таємницю його свідомості не здатний збагнути ніхто, тільки він один спроможний зробити це. Однак я можу висловити свій здогад, заснований на шастрах. Ведичне писання Шрімад-Бхагаватам безпосередньо це пояснює. Коли людина з великою вірою слухає чи переповідає описи розваг Господа Крішни, як оце його танець раса з гопі, вона відразу ж зцілюється від хвороби хтивих бажань у серці і неспокою, які породжують три гуни матеріальної природи. Завдяки тому вона стає стримана і мовчазна. Пояснення. Щодо цього Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, початок цитати, кожен, хто має серйозну схильність слухати про танець раса Господа Крішни, описаний у Шрімад-Бхагаватам, і має велику віру та трансцендентний, наснажений духовністю розум, відразу ж звільняється від хтивих бажань, які природно сповнюють серце матеріаліста. Кінець цитати. Коли чистий вайшнав розповідає Шрімад-Бхагаватам, а інший чистий вайшнав слухає Шрімад-Бхагаватам від такої просвітленої знанням душі, то вони обидва перебувають у трансцендентному світі, де їх не може зачепити скверна гун матеріальної природи. Звільнившись від скверни гун матеріальної природи, оповідач і слухач утверджуються в трансцендентній свідомості. Вони обоє розуміють, що на трансцендентному рівні їхня природа виявляється в тому, щоб служити Верховному Господеві. Є окремий розряд людей, пракрита сагаджі, що вважають трансцендентні розваги Господа Крішни подібними до стосунків між чоловіком та жінкою в матеріальному житті. Вони безпідставно тішать себе думкою, що описи Расаліли допоможуть їм вгамувати хтиві бажання їхніх хворих сердець. Однак вони не дотримуються регулярних засад і порушують навіть звичайні моральні заповіді, тому їхні роздуми про Расалілу марні. Іноді, наслухавшись про ігри Господа Крішни, вони просто мавпують стосунки Господа Крішни і гопі. Засуджуючи звичаї пракрита сахаджі, Шрі Чайтанья Махапрабху словом «вішвас» – «віра» виключив їх з їхніми матеріальними ідеями з розряду істинних слухачів Бхагаватам. У Шрімад-Бхагаватам 10.33.30 Шріла Шукадев Госвамі каже «Найтат самачаре джаду манасапіхя нішвара вінася тетаран маудя детарудро біджам вішам». Окрім Верховного Бога Особи, ніхто і ніколи не повинен навіть подумки імітувати трансцендентну Расалілу Крішни. Той, хто зневігластва чинитиме це, накличе на себе згубу, бо це все одно, що копіювати Господа Шіву, який випив добуту з океану отруту. 47. Так людина пізнає солодкий смак трансцендентної, осяйної, екстатичної любові до Крішни і дістає змогу день і ніч тішитись життям, плаваючи у трансцендентному блаженстві чарівних крішнених розваг. 48. Вікрідитам раджаваду вірідам чавішно срадан віто носріно ядата варна єд'я бактім парам багаваті пратилаб'я камам грідрогамашва пахіну течере надіра. Той, хто наділений трансцендентною розсудливістю і з вірою та любов'ю, постійно слухає від просвітленої знанням душі про танець раса, Господа Крішни і гопі, чи той, хто розповідає про це, дістає змогу прийти до досконалого трансцендентного відданого служіння лотосовим стопам Верховного Бога Особи. Тоді матеріальна хтивість, що на неї хворі серця всіх матеріалістів, швидко і безслідно зникає з його серця. Пояснення. Усі діяння Господа Крішни трансцендентні, і так само трансцендентне становище гопі. Тому, якщо людина по-справжньому намагається збагнути стосунки гопі та Господа Крішни, це неодмінно звільнить її від матеріальної прив'язаності. І тоді ймовірність того, що в такої людини прокинеться матеріальна активність, повністю зникає. 49.50. Якщо зосереджена на трансцендентному людина, ідучи стопами Шрілу Рупи Госвамі, слухає і розповідає про Крішнин танець Расаліла і завше занурена в думки про Крішну, день і ніч подумки слугуючи Господу, то що мені казати про плід, який вона здобуває?
Це такий піднесений духовний набуток, що словами його не передати. Така особа – це вічно звільнений супутник Господа, а її тіло повністю одухотворене. Хоча її бачать матеріальні очі, становище її духовне, і все, що вона робить, теж духовне. З волі Крішни такий відданий має духовне тіло. 51. Шіла Рамананда Рай іде шляхом спонтанної любові до Бога. Тому він живе в духовному тілі, і на його розум не впливають матеріальні речі. Я теж слухаю про Крішну від Рамананди Рая. Якщо хочеш почути бесіди про Крішну, іди до нього знову. Можеш задати моє ім'я і сказати: «Він послав мене послухати про Господа Крішну від тебе». Іди чим швидше, поки він у вітальні. Вислухавши все, Прадюмна Міша поквапився до Рамананди Рая. Коли Прадюмна Міша прийшов до Рамананди Рая, той відразу ж шанобливо поклонився йому і сказав: «Будь ласка, наказуй мені, яка ціль твого приходу?» Прадюмна Міша відповів: «Шрі Чайтанья Махапрабху послав мене, щоб я послухав від тебе про Господа Крішну». Почувши це, Рамананда Рай поринув у любовний екстаз і з великою трансцендентною радістю став казати: «За вказівкою Шрі Чайтанья Махапрабху ти прийшов послухати про Крішну. Мені дуже пощастило, як би інакше мені випала така нагода». З цими словами Шрі Рамананда Рай відвів Прадюмну Мішу у затишне місце і запитав його: «Яку Крішна Катху ти хочеш від мене почути?» Прадюмна Міша відповів: «Будь ласка, розкажи мені те саме, про що ти розповідав у Відянагарі. Ти вчиш навіть Шрі Чайтанью Махапрабху, що вже казати за інших? Я просто браман жебрак, а ти мій годувальник. Я не знаю, як запитувати, бо не знаю, що добре, а що погано. Подивись, який я бідний на знання, і сам милостиво розкажи мені про те, що мені корисно знати». Тоді Рамананда Рай став поступово пояснювати Прадюмні Міші теми, пов'язані з Крішною, і завирував океан трансцендентних смаків. Він сам ставив запитання і сам відповідав на них, роблячи остаточні висновки. Минув південь, а тим бесідам не було кінця. Оповідач і слухач говорили і слухали в любовному екстазі. Вони обидва забули про своє тіло, тому, звісно, де їм було помітити, що день добіг кінця. «День уже закінчився», – повідомив слуга. Лише тоді Рамананда Рай увірвав свої оповіді про Крішну. Рамананда Рай всіляко вшанував Прадюмну Мішу і попрощався з ним. «Я дуже задоволений», – сказав Прадюмна Міша і пустився танцювати. Повернувшись додому, Прадюмна Міша омився і поїв. Увечері він пішов побачити лотосові стопи Шрі Чайтаньї Махапрабху. З великою радістю він вшанував лотосові стопи Шрі Чайтаньї Махапрабху, а Господь запитав: «Чи почув ти розповіді про Крішну?» Прадюмна Міша сказав: «Господи, я тобі дуже зобов'язаний, бо це ти занурив мене в нектарний океан розмов про Крішну. Я не здатний належно описати мову Рамананди Рая, адже він не є звичайна людина. Він повністю занурений у віддане служіння Господу». Пояснення. Гуру, духовного вчителя, не вільно вважати за звичайну людину, гурушу на Раматі. Коли Рамананда Рай розмовляв з Прадюмною Мішою, той зрозумів, що Рамананда Рай не проста людина. Особа високого духовного рівня, вповноважена виконувати обов'язки духовного вчителя, говорить те, що їй диктує серце Верховної Богособа. Тому те, що вона каже, не її власні слова. Сказати інакше, коли промовляє чистий відданий або духовний вчитель, його слова слід вважати за слова самого Верховного Богособи, отримані через систему парампари. Рамананда Рай сказав мені ще дещо. «Не думай, що це я виголошую ці оповіді про Крішну. Все, що сходить з моїх вуст, говорить сам Господь Шрі Чайтанья Махапрабху. Я, наче струнний інструмент, лише відтворюю в голос те, що він вкладає мені в уста. Так Господь промовляє через мої вуста, проповідуючи вчення свідомості Крішни. Хто в цьому світі збагне цю Господню розвагу? Те, що я чув від Рамананди Рая, немов нектарний океан. Навіть півбогам, починаючи з Господа Брами, не збагнути всіх його бесід. Дорогий Господи, ти напоїв мене трансцендентним нектаром Крішна Катхи. Тепер я проданий твоїм лотосовим стопам життя за життям». Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Рамананда Рай – це справжнє родовище смирення. Тому він приписує свої слова чужому інтелекту. Це природна якість тих, хто сягнув високого рівня відданого служіння. Вони самі не вказують на свої достоїнства». Я розповів лише про дрібку трансцендентних якостей Рамананди Рая, що проявились, коли він навчав Прадюмну Мішу.
Хоча Рамананда-рай був сімейна людина, він був непідвладний шеститілесним перетворенням. Хоча зовні він був занурений у грошові справи, він давав поради навіть особам зреченого стану. Пояснення. Зовнішній Рамананда-рай скидався на гріхасту, що перебуває під впливом зовнішньої матеріальної енергії, і аж ніяк не скидався на брамачарі, ванапрасту чи санясі, що володіє собою. Гріхасти – сімейні люди, які перебувають під владою зовнішньої енергії, вдаються до сімейного життя для того, щоб задовольняти чуття. Але навайшнава, що перебуває на трансцендентному рівні, навіть якщо він грає роль гріхасти, не поширюється матеріальний закон Господа, за яким тілесні чуття зазнають шести перетворень – кама, крода, лоба, мога, мада і мацар'я. Отже, хоча Шіла Рамананда-рай діяв як гріхаста, і хоча його вважали за звичайну людину, що піклується про гроші, він був завжди занурений у трансцендентні розваги Господа Крішни. Тому його свідомість перебувала у духовних сферах, і його цікавив тільки Крішна. Рамананда-рай не належав до імперсоналістів Майваді чи матеріалістичних логіків, що намагаються заперечити трансцендентність розваг Господа Крішни. За своїм духовним розвитком він уже перебував на рівні зреченості і тому міг своєю духовною силою обертати пісок на золото, чи іншими словами, піднімати людину з матеріального рівня на духовний. 81. Щоб явити всім трансцендентні якості Рамананди-рая, Шрі Чайтанья Махапрабху послав Прадюмну Мішу послухати від нього розповіді про Крішну. Верховний богособа Шрі Чайтанья Махапрабху дуже добре вміє демонструвати якості своїх відданих. Наче майстерний художник, він вишукує для цього всіляких засобів і вважає це за свій власний успіх. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху має ще одну якість. У віддані, послухайте уважно, як він проявляє свої щедроти і якості, хоча всі вони винятково глибокі. Щоб збити безпідставну пиху з так званих зречеників та вчених, він поширює справжні релігійні засади навіть через шудру чи низькородну людину четвертого класу. Пояснення. Коли хтось добре знається на Веданта-сутрі, його називають пандітом, вченим. На загал так називають браманів та сан'ясі. Сан'яс, зречений ступінь життя – це найвище становище брамана, члена найголовнішої з чотирьох варн – браманів, кшатрій, вайші та шудр. Для людського загалу той, хто народився в браманській родині, пройшов належні очисні обряди і належним чином дістав посвяту від духовного вчителя, являє собою авторитет у поясненні ведичної літератури. Коли він отримує сан саньяси, то посідає найвище становище в суспільстві. Браман – це духовний вчитель інших трьох варн, а саме кшатрій, вайший та шудр, а саньясі – це духовний вчитель навіть найпіднесеніших браманів. Переважно брамани та саньясі дуже пишаються своїм високим духовним становищем. Тому, щоб збити з них пиху, Шрі Чайтанья Махапрабху проповідував свідомість Крішни через Рамананду-рая, що не був ані особою зреченого сану, ані браманом з походження. Шрі Рамананда-рай був гріхаста, належав до класу шудр, але Шрі Чайтанья Махапрабху відвів йому роль вчителя Прадюмни Міші, піднесеного брамана, що народився в браманській сім'ї. Навіть сам Шрі Чайтанья Махапрабху, хоча й посідав зречений сан, слухав повчання Шрі Рамананди-рая. Так, через Шрі Рамананду-рая Шрі Чайтанья Махапрабху демонстрував свою велич. Такий особливий зміст цієї події. Згідно з філософією Шрі Чайтанья Махапрабху, Джей Крішна та Тваветта Сей Гуру Гай. Кожен, хто знає науку про Крішну, може стати духовним вчителем, незалежно від того, чи він браман чи сан'ясі. Звичайні люди не здатні зрозуміти суть шастри, а також чистий характер, поведінку та можливості вірних послідовників заповідей Шрі Чайтанья Махапрабху. Рух свідомості Крішни створює чистих піднесених вайшнавів з людей, народжених у сім'ях, які вважають навіть нижчими за шудр. Це доводить, що вайшнав може з'явитись у будь-якій родині, як вказує Шрімад-Бхагаватам 2.4.18. Кірадагунандрапуліндапулкашабірасумбаяванакасадая дьяннєчапапаядапасраясраясудьянтітасмайпрабавішнавенамага Кіратагунандрапуліндапулкашабірасумбаяване члени народностей касів і навіть інші, призвичайні до гріха особи, можуть очиститися завдяки верховній могутності Господа, прийнявши притулок у його відданих. Я щиро складаю йому шанобливі поклони. Бхагаватам 2.4.18. З милості Верховного Господа Вішно кожен може повністю очиститись, стати проповідником свідомості Крішни і бути духовним вчителем усього світу. З цим погоджуються всі ведичні писання.
можна навести свідчення достовірних шаст, що показують, як низькородна людина може стати духовним вчителем всього світу. Шрі Чайтанья Махапрабху слід визнати за найвеликодушнішу особу, тому що він щедро відкриває сутність ведичних шастр усім, хто заслужив цього, ставши його щирим слугою. Бхакти прематтва когерой корівакта апани прадімнамі срасагой срота. Шрі Чайтанья Махапрабху проповідував про віддане служіння, екстатичну любов та абсолютну істину вустами Рамананди Раї, низькородного гріхасти, зробивши його вісником цих істин. А сам Шрі Чайтанья Махапрабху, піднесений Браман Санясі, разом із Прадюмною Мішою, чистим Браманою, стали слухачами Рамананди Рая. Пояснення. Шріла Бхактівінод Такур каже в Амріта Праваха Баші. Санясі школи Шанкарачар'ї завжди думають, що виконавши всі обов'язки Брамани, а до того ще й пізнавши суть Веданта Сутри і ставши Санясі, вони природно стали духовними вчителями всього суспільства. Аналогічно, люди, народжені в браманічних сім'ях, гадають, що раз вони виконують визначені в ведах обряди і дотримуються засад смріті, духовними вчителями всіх людей можуть бути тільки вони. Ці піднесені брамани гадають, що той, хто народився не в браманічній сім'ї, не має права бути духовним вчителем і навчати про абсолютну істину. Щоб збити пиху з цих уроджених браманів та санясі Маєваді, Шрі Чайтанья Махапрабху довів, що хтось такий, як Рамананда Рай, хоча й народився в сім'ї шудр і живе в гріхаста ашрамі, може стати духовним вчителем таких піднесених осіб, як сам Господь і Прадюмна Міша. Це основа вчення вайшнавізму, як його звістував Шрі Чайтанья Махапрабху. Треба, щоб людина знала, що таке дух і що таке матерія, а також міцно утвердилась на духовному рівні. Тоді вона може бути джагадгуру – духовним вчителем всього світу. Неможливо стати джагадгуру, якщо просто рекламувати себе як джагадгуру, але не розуміти основних засад, що завдяки ним особа стає джагадгуру. Є люди, які в очі не бачили, хто такий джагадгуру, і ніколи не розмовляють з іншими людьми, але бундючаться своїм становищем санясі і проголошують себе джагадгуру. Шрі Чайтанья Махапрабху це було не до вподоби. Джагадгуру може стати кожен, хто знає науку про Крішну і має всі потрібні для духовного життя якості. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху особисто вчився в Шрі Рамананди Рая і, крім того, посилав до нього на навчання Прадюмну Мішу, шляхетного брамана. 86. Горідас двара намагатня пракаш шанатана двара бхакти сіданта білаш. Велич святого імені Господа Шрі Чайтанья Махапрабху являв світові через Гарідаса Такура, що народився в мусульманській родині. Так само суть відданого служіння він відкривав світові через Санатану Госвамі, що його вже майже було навернули до мусульманства. 87. Шірупа двара браджер премара саліна кебудіте парагамбір Чайтанья Ракіла. Крім того, екстатична любов і трансцендентні розваги Вріндавана Господь повністю явив світові через Шілу Рупу Госвамі. Беручи це все до уваги, хто може збагнути глибокі наміри Господа Шрі Чайтанья Махапрабху? Діяння Шрі Чайтанья Махапрабху – наче океан нектару. Досить одної краплі з цього океану, щоб затопити всі три світи. Пояснення. Затопити три світи нектаром – ось яка мета розваг Шрі Чайтанья Махапрабху. Як це може статись, показали Шіла Рагунат Дас Госвамі, а згодом Такур Наротам Дас і Шямананда Госвамі, що уособлювали милість Шрі Чайтанья Махапрабху. Тепер ця сама милість розливається всім світом завдяки зусиллям руху свідомості Крішни. Нинішній рух свідомості Крішни невідмінний від розваг, які влаштовував Шрі Чайтанья Махапрабху за своєї особистої присутності, бо цей рух непорушно дотримується тих самих засад і проводить ту саму діяльність. Чайтанья Чаритамрит Нітакурупан Джагахойте Премананда Бхакти Татваган. О віддані, щодня з насолодою впивайтесь нектаром Шрі Чайтанья Чаритамрити і розваг Шрі Чайтанья Махапрабху, бо завдяки цьому кожен має змогу поринути в трансцендентне блаженство і здобути довершене знання про віддане служіння. 90. Так Господь Шрі Чайтанья Махапрабху з гуртом своїх супутників чистих відданих насолоджувався в Джаганатпурі Нілачалі трансцендентним блаженством, всіляко проповідуючи вчення бхакті. Якось один брамана з Бенгалії написав п'єсу про Шрі Чайтанья Махапрабху і прийшов зі своїм рукописом до Господа, щоб прочитати йому свій твір. Браман був знайомий із Бхагаваном Ачар'єю, одним із відданих Шрі Чайтанья Махапрабху. Отож, зустрівшись у Джаганатпурі з Бхагаваном Ачар'єю, браман поселився у нього вдома.
Спочатку Браман почав читати свою п'єсу Бхагавану Ачар'ї, а тоді разом з Бхагаваном Ачар'єю стало слухати багато інших відданих. Усі вайшнави вихваляли п'єсу. Чудово, прекрасно. Їм захотілося, щоб п'єсу почув і Шри Чайтані Махапрабу. Зазвичай кожен, хто складав пісню, вірша, книжку чи поему про Шри Чайтані Махапрабу, насамперед мусив принести це на розсуд Сварупі Дамодарі Госвамі. Якщо Сваруп Дамодар Госвамі не вбачав відхилень, твір можна було прочитати перед Шри Чайтанією Махапрабу. Якщо ж десь був принаймні натяк на стикання трансцендентних смаків, яке суперечило засадам бхакті, Шри Чайтанія Махапрабу не міг цього знести і дуже сердився. Пояснення. Шіла Бхактісіданта Сарасваті Такур наводить із Бхактірасамрита Сінду у Таравібхага 9 хвиля 1.3, 33, 38 і 41 подальше визначення Расабаси. Пурваме ванушіште навікала расалакана расаве расабаса расагерна кіртіта с'юстрі дхоу парасашча нурасашча парасашча ти уттама маддема прокта канішта щеття пікрамат Праптайсва іві бхавану бхава дяйстві рупатам шантадайо расаєва двадашо парасямата бхактадибіві бхавадяй кришнасам бандавардітай расасядая сапта шандашчану расамата кришнатат пратіпакшашчедвішая шраятам агата асадінам тататі трапра гяйра парасамата Бавасарвепа тада басараса баса щекечана, амі проктараса біг'я сарвепі расанадраса. Смак, що на якийсь час здається трансцендентним, але не поєднується гармонійно з настроями, впровадженими попередньо, і не відповідає деяким із вимог до трансцендентного смаку, піднесені віддані, які вміють насолоджуватись трансцендентними смаками, називають расабасою. Смаки, які створюють расабасу, називають упарасою, підпорядкованим смаком, анурасою, імітацією трансцендентних смаків, та апарасою, спотворенням трансцендентних смаків. Таке накладання трансцендентних смаків визначають як поєднання першого, другого і третього гатунку. Коли котрийсь із 12 смаків, як оце нейтральні стосунки, слугування чи дружба, відзначають несумісні прояви екстазів, стаї бава, вібгава чи анубгава, це називають упарасою або підпорядкованим смаком. Коли котрійсь із семи непрямих трансцендентних смаків і висушений смак нейтральних стосунків проявляються у відданих, настрій яких не пов'язаний прямо з Крішною та відданим служінням в екстатичній любові, це називають анураса – імітація трансцендентних смаків. Якщо Крішна і недруги, що вороже ставляться до нього, являють собою відповідно об'єкт і обитель настрою сміху, виникають почуття апараси – несумісні смаки. Однак знавці, що вміють розрізняти ці смаки, визнають деякі з суперечливих трансцендентних смаків раса-баса за расу, тому що вони приємні і дають радість. Кінець цитати. Шріла Вайшнава Чакраварті Такур каже «Параспара вайра йор яд йога тадарасагабаса». Коли накладаються два несумісних трансцендентних смаки, вони утворюють раса-басу – суперечливе поєднання трансцендентних смаків. 98. Тому Шрі Чайтанья Махапрабу не слухав нічого, що спочатку не вислухав би Сварупа Дамодара. Господь запровадив цей звичай як обов'язкове правило. Бхагаван Ачар'я звернувся до Сварупи Дамодари Госвамі. Один хороший браман склав про Шрі Чайтанья Махапрабу п'єсу, і вона, здається, винятково вдала. Спочатку послухай її ти, і якщо твоя думка про неї схвальна, то я попрохаю вислухати її Шрі Чайтанью Махапрабу. Сваруп Дамодар Госвамі відповів. Дорогий Бхагаване Ачар'я, ти такий собі широкої душі пастушок. Коли в твоєму серці буває прокидається бажання послухати поезію, ти готовий слухати що завгодно. У творах різних віршомазів часто трапляється накладання трансцендентних смаків. Створений таким чином настрій суперечить вищим засадам відданого служіння, і слухати це нікому не до вподоби. Пояснення. Вислів «Ядва та два каві» стосується до людей, які пишуть вірші, не знаючи, як це робити. Писати вірші, особливо щодо істин вайшнавізму, дуже складно. Якщо хтось пише вірші без належного знання, висока ймовірність того, що в творі будуть змішані смаки. Коли це буває, жодному вченому чи піднесеному вайшнаву такі твори не припадуть до вподоби. 103. Так званий поет, що не знається на трансцендентних смаках і їх поєднанні, не здатний переплисти через океан науки відданого служіння. Пропащий той поет, що не знає граматичних правил, не розуміється на прикрасах метафорах, зокрема на прикрасах драматичного твору, і не вміє правильно подати розваги Господа Крішни. А розваги Шрі Чайтанья Махапрабу розуміти ще складніше. Описати розваги Господа Крішни чи Господа Шрі Чайтанья Махапрабу може той, хто покладає лотосові стопи Шрі Чайтанья Махапрабу вище за своє життя.
Поезія людини, яка не має трансцендентного знання і пише про стосунки між чоловіком та жінкою, не породжує нічого, крім журби. Натомість слова відданого, повністю зануреного в почуття екстатичної любові, дарують велике щастя. Пояснення. Вислів «грам як каві» стосується до поетів чи письменників, що пишуть романи та інші художні твори просто про стосунки між чоловіком та жінкою. Натомість вислів «відак да ад мія вакя» стосується до слів відданого, що до кінця пізнав науку чистого відданого служіння. Таких відданих, що притримуються системи парампари, називають іноді саджаті яша яснік дга, втіхою для однодумців. Вірші та інші твори тішать відданих і дістають їхню хвалу тільки тоді, коли написали їх такі чисті віддані. 108. Як треба писати драматичні твори, показав Рупа Госвамі. Вже сам вступ до двох п'єс Рупа Госвамі поглиблює трансцендентне задоволення відданого. Незважаючи на пояснення Сарубина Мудари, Бхагаваначар'я попрохав: «Будь ласка, послухай цю п'єсу один раз. Коли ти її почуєш, то зможеш визначити, хороша вона чи ні». 2 чи 3 дні Бхагаваначар'я не вгавав, припрошуючи Сарупу Дамодару Госвамі послухати ці вірші. Після наполегливих вмовлянь Сарупа Дамодар Госвамі нарешті захотів вислухати вірші бенгальського брамана. Сарупа Дамодар Госвамі сів разом з іншими відданими і налаштувався слухати. Поет почав декламувати вступного вірша. Верховний богособа прибрав золотистого кольору тіло і став душею тіла на ім'я Господь Джаганат, що має широко розплющені лотосові очі. Так він з'явився в Джаганатпурі і оживив мертву матерію. Нехай цей Господь, Шрі Кришна Чайтанья Дева, дарує вам усі благословення. Коли присутні почули вірша, всі вони похвалили поета, а Сварупа Дамодар Госвамі попрохав його: «Поясни, будь ласка, цей вірш». Поет сказав: «Господь Джаганат – це найпрекрасніше тіло, а Шрі Чайтанья Махапрабу – особа надзвичайної глибини, власник цього тіла». Пояснення. Шарірі вказує на особу, що її власність становить шаріра – тіло. У Бхагавадгіті 2.13 сказано: як у цьому тілі душа переходить з дитячого тіла в юнацьке, а тоді в старече, так і під час смерті вона переходить в інше тіло. Такі зміни не турбують того, хто пізнав свою духовну природу. Кінець перекладу. Для звичайної живої істоти, що перебуває на рівні матеріального буття, існує відмінність чи різниця між тілом і його власником. Однак у духовному бутті такої відмінності немає, бо тіло – це сам власник, а власник тіла – це саме тіло. У духовному бутті все неодмінно духовне, тому там немає різниці між тілом та його власником. 115. Шрі Чайтанья Махапрабу з'явився тут, у Нілачалі, Джаганатпурі, щоб одухотворити весь безживний матеріальний світ. Почувши це, всі були дуже втішені. Один тільки Сваруп Дамодар відчув велику досаду і розгнівано сказав: «Арей морука апанара койлі сарванаш дуйдо і сваритора нагіка вішвас». «Дурню», – сказав він, – «ти накликав нещастя на свою голову, бо не розумієш існування двох господів – Джаганати та Шрі Чайтанья Махапрабу, і не маєш у них віри». Пурнананда Чіцарупа Джаганатарай Тангри Койрі Джаранашвар Пракрита Кай. Господь Джаганат цілковито духовний і сповнений трансцендентного блаженства, а ти порівняв його до безживного, тлінного тіла, зробленого з інертної зовнішньої енергії Господа. Пояснення. Той, хто думає, що форма Господа Джаганати – це зроблений з дерева ідол, вже самою цією думкою прикликає на свою голову нещастя. Згідно з Падмапураною, Арчі Вішнау Шіладгі Ясьяван Ракіса. Кожен, хто вважає божество в храмі, зробленим із каменя чи дерева, живе в пеклі. Отже, хто вважає тіло Господа Джаганати зробленим із дерева і розрізняє між тілом Господа Джаганати і його душею, той чинить образу і тому занапащає себе. Чистий відданий, який знає науку про Крішну, не проводить різниці між Господом Джаганатхою та його тілом. Він знає, що вони тотожні, як тотожні Господь Кришна та його душа.
Коли, виконуючи віддане служіння на духовному рівні, відданий очищує свій зір, він може на свої очі побачити, що Господь Джаганнат і його тіло цілковито духовні. Тому піднесений відданий не думає, що божество, якому він поклоняється, має тіло і душу всередині, як у звичайної людини. Між тілом і душею Господа Джаганнати немає відмінності, бо Господь Джаганнат є Сат-Чіт-Ананда-Віграха, так само, як тіло Господа Крішни. Між Господом Джаганнатою і Шрі Чайтані Махапрабу насправді немає різниці. Але бенгальський поет Навіглас описав тіло Господа Шрі Джаганнати з погляду матеріальної двоїстості. Пурна Шадайшварая Чайтанне Свайом Багаван Тангри Койлі Кудра Джіва Спулінга Саман. Ти поставив Шрі Чайтаню Махапрабу, верховного богоособу, сповненого шістьох багатств, на один рівень із звичайною живою істотою. Замість визнати в ньому верховний вогонь, ти назвав його іскоркою. Пояснення. В Упанішадах сказано: «Я так нервіспулінгав'ю чаранті». Живі істоти схожі на іскорки з вогню, а його Господня милість, верховний богоособа, це первинний великий вогонь. Чуючи цю шруті вак'ю, твердження вед, ми повинні зрозуміти різницю між Верховним Господом Крішною і живими істотами. Однак той, хто перебуває під впливом зовнішньої енергії, не здатний усвідомити цієї різниці. Така людина не здатна усвідомити, що Верховна особа – це первинний великий вогонь, а живі істоти – це просто крихітні часточки цього Верховного Бога особи. Крішна каже в Бхагавад-гіті 15.7: Мамайвам шо джіва локе джіва бута санатана манашаштан індріяні пракриті стані каршати. Живі істоти в цьому зумовленому світі – мої вічні невід'ємні частки. Через зумовленість свого життя вони тяжко борються з шістьма чуттями, одне з яких – розум. Між тілом і душею істоти, що живе на матеріальному рівні, є різниця, але Шрі Чайтанья Махапрабу і Господь Джаганнат не мають матеріальних тіл, і тому ніякої різниці між їхніми тілами та душами немає. На духовному рівні тіло і душа тотожні. На духовному рівні немає поділу на тіло і душу. У Шрімад-Бхагаватам 1.11.38 сказано: «Ета дишанамішася пракритістопітадгунай наюджете садатмастайраята будхістадасрая». Навіть стикаючись із якостями матеріальної природи, богособа не зазнає їхнього впливу. Така його божественна сутність. Так само не впливають матеріальні якості і на відданих, які знайшли притулок у Господа. Кінець перекладу. Його Господня милість Верховного Богоособу Крішну не зачіпає вплив трьох гун матеріальної природи. Вплив зовнішньої енергії не забруднює також і його відданих, бо вони служать його Господній милості. Подібно до того, як набуває вогняних якостей внесений у вогонь залізний прут, що розпікається до червоного жару і палить все, до чого доторкається, одухотворюється навіть тіло відданого. Тому поет з Бенгалії припустився великої образи, описавши тіло Господа Джаганнати і Господа Джаганнатху Верховного Богоособу як дві окремі істоти – матеріальну і духовну, наче Господь – звичайна жива істота. Господь завжди є повелитель матеріальної енергії, тому він не приречений існувати під покровом матеріальної енергії, як звичайна жива істота. 120. Саврубна Дамодар вів далі. Ти образив Господа Джаганнату і Шрі Чайтанью Махапрабу, і тому тебе чекає пекельна доля. Ти не вмієш описати абсолютну істину, а берешся це робити. Тому тобі не минути кари. Пояснення. Поет Браман з Бенгалії, як визначив Саврубна Дамодар Госвамі, вчинив образу, бо, не знаючись на абсолютній істині, взявся її описувати. Бенгальський поет образив і Шрі Чайтанью Махапрабу, і Господа Джаганнату, розрізняючи між тілом Господа Джаганнати і його душею, і кажучи, що Господь Шрі Чайтанья Махапрабу відмінний від Господа Джаганнати, він вчинив образу проти них обох. Слова «ататтва-гья» стосуються до того, хто не знає абсолютної істини або хто поклоняється своєму тілу як верховному богоособі. Коли «агангра-гоопасака майваді» – той, хто діє задля насолоди плодами праці, або той, кого цікавить тільки задоволення чуттів, береться описувати абсолютну істину, він відразу ж стає блюзніром. Реко коріят чупарама брама дега дегібеда і сверкоїлі апарат. Ти перебуваєш у повній ілюзії. Ти проводиш різницю між тілом і душею його Господньої милості, Господа Джаганнати чи Шрі Чайтанья Махапрабу. Це велика образа. Пояснення. Той, хто розрізняє між тілом і душею Верховного Бога особи, відразу стає блюзніром. Загалом живі істоти в матеріальному світі покриті матеріальними тілами, тому тіло і душа звичайної людини аж ніяк не тотожні.
Верховний Господь дарує істоті плоди її діяльності, тому що він володар результатів корисливої праці. Мало того, він – причина всіх причин і повелитель матеріальної енергії. Отже, він Всевишній. Натомість, звичайна жива істота в умовах матеріального існування пожинає плоди своїх корисливих вчинків і тому підпадає під їхній вплив. Навіть у звільненому стані, коли вона пізнає себе на рівні Брамабута, вона служить його Господній милості. Отже, між звичайною людиною і Верховним Господом є різниця. Карміта Г'яні, нехтуючи цією різницею, ображають лотосові стопи Верховного Богоособи. Звичайна жива істота схильна потрапляти в рабство матеріальної енергії, тоді як його Господня милість Верховний Богоособа, що читання Магаврабу, Господь Крішна чи Господь Джаганатха, за всіх обставин є володарем матеріальної енергії, що ніколи не підпадає під її вплив. Його Господня милість, Верховний Богоособа – це безмежна духовна сутність. Він ніколи не підлягає розпаду. Натомість свідомість живої істоти обмежена і часткова. Живі істоти – це вічно відокремлені часточки Верховного Богоособи. Мамай вам шо джіва локе джіва бута санатана. Глибоко помилково вважати, що вони покриті матеріальною енергією в зумовленому житті, а звільнившись від впливу матеріальної енергії, стають єдині з Верховним Богом особою. Ця ідея гріхова. На думку недоумкуватих Маєваді, Верховний Богособа, з'являючись у матеріальному світі, приймає матеріальне тіло. Однак Вайшнав чудово знає, що для Крішни, Господа Джаганати чи Шрі Чайтані Махапрабу, на відміну від звичайних людей, немає різниці між тілом і душею. Навіть у матеріальному світі його Господня милість зберігає свою духовну тотожність. Тому Господь Крішна проявляв усі свої багатства і сили ще в тілі дитини. Між тілом і душею Крішни немає відмінності. В тілі дитини чи в тілі юнака він завжди тотожний зі своїм тілом. Дарма, що Кришна виглядає як звичайна людина, він ніколи не підлягає законам і правилам матеріального світу. Він сварат, цілковито незалежний. Він з'являється в матеріальному світі, але, всупереч образливим судженням послідовників школи Маєвади, не має матеріального тіла. Щодо цього можна ще раз послатись на згаданий вище вірш із Шрімад-Бхагаватам 1.11.38. Ета дишана мішася прикрити стопі тадгонай наюджете садатмастайр ята буддистадасрая. Верховна особа має вічне духовне тіло. Той, хто намагається розмежувати тіло і душу Верховного Бога особи, чинить велику образу. 122. Між тілом і душею Верховного Бога особи немає жодної відмінності. Його особистість та його тіло складені з блаженної духовної енергії і між ними немає різниці. Пояснення. Господь Крішна, син Нанди Магараджі, це Адвая Г'яна, тобто між його тілом і душею немає відмінності, бо його буття довершено духовне. Згідно з віршем Ваданті Таттатвавідастатвам, Шрімад Бхагаватам 1.2.11, абсолютну істину завжди пізнають у трьох аспектах, як Браман, Параматму і Бхагавана. Однак, на відміну від об'єктів матеріального світу, абсолютна істина завжди одна і завжди незмінна. Тому між його тілом і душею різниці немає. Отже, його форма, ім'я, якості і розваги цілковито відмінні від форм, імен, якостей і розваг матеріального світу. Треба добре зрозуміти, що між тілом і душею Верховного Богоособи різниці немає. Того, хто уявляє ту чи іншу відмінність між його тілом та душею, відразу зумовлює матеріальна природа. Таке розмежування проводять істоти в матеріальному світі, і тому їх називають бадгаджівами – зумовленими душами. 123. Дегадгіві багоям нешваре відяте квачіт. Між тілом і душею Верховного Богоособи ніколи немає відмінності. Ця цитата, яку вміщено до Лагу Бхагаватамріти 1.5.342, походить із Курмапурани. 124-125. Ната парам парамаят бхавата сварупам анандаматрам вікалпам авіда варча пасямі вішвасріджамекам авішваматман бутендріятмакамадастаупашитосмі та дваєдам буванамангала мангалая дьянес манодарашитам таупасаканам тасмай намо бхагаватейн відгейматубхям йонадріто нарака бхагбірасат прасангай. Господи, я не бачу форми вищої за цю твою форму вічного блаженства та знання. У твоєму безособистісному сяйві Брамана в духовному небі немає змін, що виникали б з плином часу, і твоя внутрішня енергія не поменшується. Я віддаюсь тобі,
Бо хоча я пишаюсь своїм матеріальним тілом та чуттями, твоя Господня милість – це причина проявленого космосу. Однак ти вільний від доторку матерії. Ця форма, як і будь-яка інша трансцендентна форма, в якій поширює себе Верховний Богособа Шрі Крішна, дарує однакове благо всім Всесвітам. Ти явив мені цю вічно особистісну форму, на яку медитують твої віддані, і я шанобливо схиляюсь перед тобою. Ті, кому судилось іти до пекла, філософствують про всілякі матеріальні об'єкти і тому нехтують твоєю особистісною формою. Ці вірші з Шрімад-Бхагаватам 3.9, 3 і 4 промовив Господь Брама. 126. Якщо Крішна – абсолютна істина, Верховний Богособа, сповнений трансцендентного блаженства, володіє в усій повноті всіма шістьма духовними щедротами і повеліває матеріальною енергією, то завжди нещасна, крихітна зумовлена душа слугує матеріальній енергії. Пояснення. Жива істота – це одвічно зумовлена слуга матеріальної енергії, а Крішна, Верховний Богособа, це повелитель матеріальної енергії. Як вони можуть стати на один рівень? Їх аж ніяк не можна рівняти. Його Господня милість завжди щасливий у трансцендентному блаженстві, а зумовлена душа завжди нещасна через зв'язок з матеріальною енергією. Верховний Господь керує матеріальною енергією, а вона – зумовленими душами. Тому Верховного Богоособу і звичайних живих істот не можна рівняти. Ганіння самвіда шліща сачідгананда ішвара свавіддя самритоу джіва санклешані каракара. Верховний Богоособа, Верховний Поведитель, завжди сповнений трансцендентного блаженства і його завжди супроводжують енергії хладіння та самвід. Однак зумовлена душа завжди покрита невіглаством і зазнає троїстих страждань. Отже, вона являє собою сховище всіляких злигоднів. Це вірш із Бхагаватам Діпіки 1.7.6 Шрідхари Свамі, якого він цитує із Шрі Вішну Свамі. 128. Це пояснення вразило всіх присутніх. «Саруб Дамодар Госвамі каже правду», – визнали вони. «Браман із Бенгалії вчинив образу, неправильно описавши Господа Джаганату і Господа Шрі Чайтанью Махапрабху. Докори Сварупи Дамодари Госвамі посоромили, налякали і приголомшили бенгальського поета. Почуваючи себе наче качка посеред білих лебедів, він ніяк не міг здобутись на слово. Побачивши горе поета, Сваруп Дамодар Госвамі, від природи дуже добросердий, дав йому корисну пораду. 131. Джага Бхагават пара вайшнави растане, еканта асрая коро, чайтання чаране. Якщо хочеш зрозуміти Шрімад-Бхагаватам, сказав він, ти мусиш звернутися до свідомого своєї природи вайшнава і слухати його. Щоб зробити це, повністю віддайся під захист лотосових стіп Шрі Чайтанії Махапрабху. Пояснення. Тут Сваруп Дамодар Госвамі наставляє бенгальського поета слухати Шрімад-Бхагаватам від чистого вайшнава і вчитись у нього. В Індії нині є клас професійних декламаторів Бхагаватам, що заробляють собі на життя, ходячи з села у село, з міста в місто, читаючи Бхагаватам і збираючи дакшіну, винагороду в формі грошей або всіляких речей – парасоль, одягу чи фруктів. Отже, нині з'явився бізнес на Бхагаватам з читаннями, що тривають один тиждень і називаються Бхагават-саптага, хоча у самому Шрімад-Бхагаватам про таке не згадано. У Шрімад-Бхагаватам ніде не сказано, що Бхагаватам треба слухати один тиждень від найманих читців. Радше там, 1.2.17, сказано «Шінватам соката Кришна, пун'я шравана кіртана». Шрімад-Бхагаватам треба слухати щодня від вайшнава, який пізнав свою духовну сутність. Якщо хтось слухає Шрімад-Бхагаватам, згідно з такою настановою він стане праведним. «Гріддянтаста гябадрані відуноти сугрітсатам». Коли людина регулярно і щиро слухає Бхагаватам, її серце очищується від усього матеріального бруду. Нашта праєша Бхагадрешу ниттям Бхагавата севая Бхагаватюттама шлоке Бхактир Бхавати найштики. Із серця того, хто регулярно слухає Бхагаватам і служить чистому відданому, зникають майже всі тривоги, і тоді любовне служіння Богові особі, що йому здіймають хвалу в трансцендентних співах, втверджується і стає незворотнє. Бхагаватам 1.2.18. Ось як слід це робити. Але люди звикли піддаватись на оману професійних декламаторів Бхагаватам. Тому Сваруп Дамодар Госвамі радить у цьому вірші не слухати Шрімад-Бхагаватам від професійних декламаторів.
Бхагаватам треба слухати і вивчати не від них, а від свідомого своєї природи вайшнава. Іноді бачимо, який-небудь санясі майваді читає Бхагаватам, і до нього сходяться юрми людей, щоб послухати словесне плетиво, яке не здатне пробудити в них приспаною любові до Крішни. Іноді люди йдуть подивитись на професійну виставу, приносячи їжу і гроші найманим акторам, що вміють майстерно збирати ці підношення. А наслідок такий, що глядачі, як і до того, залишаються в становищі гріхам андакупам, тобто прив'язаності до сім'ї, і в них не прокидається любов до Крішни. У Бхагаватам 7.5.30 сказано: «Матірна Крішне парата сватова мітопіпадєйта гріхавратанам». Гріхаврати, рішуче налаштовані далі провадити матеріалістичний спосіб життя, ніколи не пробудять приспаної любові до Крішни, бо слухають Бхагаватам тільки для того, щоб зміцнити своє становище в сімейному житті і мати щастя у сімейних справах та сексі. Засуджуючи слухання Бхагаватам від найманців, Сарупа Мадарго самі каже: «Джаго Бхагават пара вайшнавера стане». Щоб зрозуміти Шрімад Бхагаватам, ти мусиш звернутися до свідомого своєї природи вайшнава. Треба старанно уникати слухати Бхагаватам від майаваді чи від інших невіданих, що просто за допомогою граматики жонглюють словами, щоб вичавити з тексту якесь потрібне їм значення і зібрати з несвідомої публіки гроші, залишивши людей в темряві. Сарупа Мадарго самі суворо засуджує поведінку матеріалістичних так званих слухачів Шрімад Бхагаватам. Замість того, щоб пробудити справжню любов до Крішни, такі слухачі Бхагаватам дедалі прив'язуються до сімейних справ і статевого життя. Ян майтонаді кригамеді сукам гітучам. Шрімад Бхагаватам треба слухати від особи, яка не зв'язана матеріальною діяльністю, тобто від парамахамси, вайшнава, що піднявся до найвищого рівня саньяси. Це, звичайно, можливо тільки тоді, коли людина віддається під захист лотосових стіп Шрі Чайтані Махапрабху. Шрімад Бхагаватам здатний зрозуміти лише той, хто йде стопами Шрі Чайтані Махапрабху. 132. Сарупа Дамодар казав далі: регулярно спілкуйся з відданими Шрі Чайтані Махапрабху, бо тільки тоді ти увійдеш у хвилі океану відданого служіння. Пояснення. З цього слід зробити висновок. Послідовники шляху відданого служіння, на який вказує Шрі Чайтані Махапрабху, це вічні супутники Верховного Богоособи, що володіють повним знанням про абсолютну істину. Якщо людина щиро береться виконувати заповіді Шрі Чайтані Махапрабху, спілкуючись із його відданими, хтиві бажання матеріальної насолоди покидають її серце. Тоді вона здатна зрозуміти зміст Шрімад Бхагаватам і мету, задля якої треба його слухати. Інакше цього знання не набути. 133. Тільки якщо ти житимеш за принципами Шрі Чайтані Махапрабху та його відданих, твоя вченість дасть добрі плоди. Тоді ти зможеш писати про трансцендентні розваги Крішни, і твої твори будуть вільні від матеріального забруднення. Ти був дуже втішений своїм вступним віршем, але зміст твого вірша осквернюють образи як Господу Джаганатсі, так і Шрі Чайтані Махапрабху. Ти не знаєш засад науки про абсолютну істину, і тому написав речі неправильні. Але богиня вченості Сарасваті сама використала твої слова, щоб піднести молитву Верховному Господові. Пояснення. Сарупа Дамодар Госвамі пояснював бенгальському поету: через своє невігластво і схильність до філософії майявади ти не можеш відрізнити вайшнавську філософію від філософії майявади. Тому твоя спроба прославити Господа Шрі Чайтані Махапрабху і Господа Джаганнатху суперечить засадам вайшнавізму. Вона не тільки неправильна, але і образлива. Однак, на щастя, твоїми віршами богиня вченості, матір Сарасваті, сама піднесла вишукані молитви своєму повелителю Господу Шрі Чайтані Махапрабху. 136. Іноді демони і навіть Господь Індра, цар райських планет, ганили Крішну, але матір Сарасваті, користуючись із їхніх слів, підносила Господу молитви. Вачалам балішам стабдхан агьям панітам анінам Крішнам мартям опашриття гопамеча крура приям. Господь Індра сказав: «Цей Крішна, дарма що звичайна людина, ще й до того дуже балакуче, нахабне і нерозумне зелене хлопчисько, вважає себе за дуже вченого. Пастухи Вріндавани образили мене, віддавшись йому. Їхній вчинок не дуже мене потішив». Це вірш із Шрімад Бхагаватам 10.25.5. Індра, небесний цар, надто запишався своїм райським багатством і наче стратився глузду. Втративши розум, він не міг стриматись від нісенітних слів, що ображали Крішну. Індра собі думав: «Я добре вичитав Крішну і знеславив його». Але Сарасваті, богиня мудрості, скористалася з цієї нагоди, щоб піднести Крішні молитви.
Словом «вачала» називають того, чиї слова спираються на авторитет вед, а слово «баліша» означає «невинний». Кришна виголошує ведичне знання, але завжди тримається як скромний невинний хлопчина. Коли особі немає кому кланятись, її можна назвати «анамра» – тим, хто нікому не кланяється. Це й означає слово «стабда». А що нікого освіченішого за Кришну немає, його можна назвати «агья», вказуючи на те, що для нього не існує нічого невідомого. Слово «пандітамані» може вказувати на те, що Кришну вшановують навіть великі вчені. Однак, з любові до своїх відданих, Кришна прибирає подоби звичайної людини, і тому його можна назвати «мартя». Демон Джарасанда лає Кришну, кажучи: «Ти найнижчий з людей, я з тобою не битимусь, бо ти вбив своїх родичів». Пояснення. У цьому вірші матір Сарасваті також підносить Кришні молитву. Вислів Пуруша Адгама означає богособа, що від нього всі інші особи нижчі, тобто Пуруша Уттама, найліпша з живих істот. Аналогічно вислів Бандуган означає вбивця Майі. В зумовленому стані життя істота тісно зв'язана з Майєю, вважаючи її за друга. Але коли істота пов'язує себе із Кришною, вона звільняється від стосунків з Майєю. 144. У слово Пурушадама матір Сарасваті вкладає значення Пурушоттама – той, кому підпорядковані всі люди. Нігласту чи Майю можна назвати словом Бандгу, бо вона зв'язує всіх в матеріальному світі. Отже, словами Бандгуган матір Сарасваті вказує на те, що Господь Кришна знищує Майю. Пояснення. Всі перебувають у путах ілюзорної енергії, але, як сказано в Бхагавадгіті 7.14, «Мам ева є препадянте, майам етам тарантіте». Коли людина віддається Кришні, вона звільняється від Майі. Тому Кришну можна назвати Бандуган, тобто вбивця Майі. 146. Шішупала також ганив Кришну, але богиня вченості Сарасваті навіть його словами підносила Кришні молитви. Так само, хоча сам ти вклав у свій вірш образливий зміст, матір Сарасваті скористалася з нього, щоб піднести Господу молитви. Між Господом Джаганатхою і Кришною немає різниці, але тут Господь Джаганат перебуває як абсолютна особа, втілена в дереві, тому він не рухається. Отже, Господь Джаганат і Шрі Чайтанья Махапрабху, хоча виглядають як дві істоти, насправді єдині, бо обидва вони – це Кришна, єдиний і недвоїстий. В них обох є одне верховне бажання – звільнити весь світ, і через це також вони – суть одне. Щоб врятувати всіх осквернених матерією людей світу, той самий Кришна зійшов у рухомій формі Господа Шрі Чайтанья Махапрабху. Той, хто відвідує Господа Джаганату, звільняється від матеріального існування. Але не всі люди і не з усіх країн можуть прийти чи бути допущеними сюди у Джаганатпурі. Однак Шрі Чайтанья Махапрабху іде з однієї країни до іншої, особисто чи за посередництвом свого представника. Так він, як рухомий браман, рятує всіх людей світу. Отже, я пояснив зміст, який вклала в цей вірш матір Сарасваті, богиня вченості. Тобі дуже пощастило, що ти саме так описав Господа Джаганатху і Господа Шрі Чайтанью Махапрабху. Трапляється, що хтось, багаючи вилаяти Кришну, промовляє святе ім'я. І це святе ім'я стає причиною його порятунку. Почувши належне пояснення Сварупи Дамодари Госвамі, бенгальський поет впав до стіп присутніх відданих і з травинкою в зубах віддався під їхній захист. Після того віддані взяли його до свого гурту. Розповівши про його смирення, вони представили його Шрі Чайтанья Махапрабху. З милості відданих Господа Шрі Чайтанья Махапрабху, той бенгальський поет відкинув усяку іншу діяльність і залишився з ними в Джаганатпурі. Хто може пояснити милість відданих Шрі Чайтанья Махапрабху? Отже, я переповів історію про те, як Прадюмна Мішра з наказу Шрі Чайтанья Махапрабху слухав оповіді про Кришну від Рамананди Рая. У цій історії я розповів про славетні якості Шрі Рамананди Рая, що його вустами Шрі Чайтанья Махапрабху сам описував найвищі прояви екстатичної любові до Кришни. В ході розповіді я розказав також про п'єсу бенгальського поета. Хоча він не мав знання, завдяки своїй вірі та смиренню, він все-таки здобув притулок лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабху. Розваги Господа Шрі Кришна Чайтанья Махапрабху – це найсолодший нектар. Навіть одна з його розваг розливається на сотні й тисячі рукавів. Кожен, хто з вірою та любов'ю читає і слухає про ці розваги, пізнає істину щодо відданого служіння, відданих та трансцендентних смаків у розвагах Господа Шрі Чайтанья Махапрабху. 164. Шірупа Рагунатха паде джараш чайтанья чаритамрита коге Кришна даш. Молячись при лотосових стопах Шірупи та Шрі Рагунатхи,
Завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шри Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактивіданти до Шри Чайтанья Чаритамрити Антяліли 5 глави, що описує, як Прадюмна Мішра дістав повчання від Рамананди Рая.